16 років оренди і жодної сплаченої копійки. Чорноморська ОТГ на Миколаївщині недоотримує сотні тисяч гривень від приватного орендаря місцевого Ставка. Селяни вже кілька років шукають справедливості, та марно. Подробиці з'ясовувала Марина Михайловська. Все ми бачимо Ставок загальною площею 1000 гектарів землі. Це дамба, яка перегороджує бувший Березанський лиман. Це та сама проблемна водойма на території Чорноморської ОТГ, навколо якої ось уже кілька років не вщухає скандал. Тут ще скупатися не можна, бо тут муляка. Заходиш у воду, тут такої води. Раніше було не можна було до дна достати. А зараз отакої води, а отакої муляки. Ти в муляку залазиш, бо воно ж не вимиває його, вода не проходить туди-сюди. Ще у 80-х роках Березанський лиман перегородили дамбою. Жодних документів на її будівництво немає. Чи досліджували тоді вплив споруди на природу, наразі невідомо. Та наслідки будівництва турбують фахівців досі. Однак екологічними проблемами все не обмежується. Дамбу та штучний ставок майже 20 років орендує риболовне підприємство «Юг-Аквапром». І, як стверджують у Чорноморській ОТГ, орендар не виконує своїх обов'язків перед громадою. Земельна ділянка державної власності, вдумайтесь, в площу 1000 гектар, орендується. Жодної копійки за неї до бюджету місцевого не надходить. Сплата орендної плати за користування водними ресурсами не звільняє від сплати орендної оренди за земельну ділянку під цими водними об'єктами. Ставки оренди земельної ділянки, вони встановлені Податковим кодексом України. А от власники фірми переконані, умов договору не порушували. Однак документи на камеру показувати відмовилися. Для того, щоб щось платити, треба мати документацію. Ми жили в країні Україна, де не було документів, не було ні земельних актів, не було під державними спорудами нічого. Хто цим повинен займатися? Для того, щоб платили державі. Якщо немає, допустимо, на ту землю ніяких технічних документацій, ніяких нічого немає, як можна заключити? Після перевірки підприємства орендарям Державна екологічна інспекція в Миколаївській області з'ясувала, що воно не має договору на спецводокористування. І це на 16-му році роботи фірми. Після окончання перевірки ми передаємо результати перевірки в юридичний відділ. Юридичний відділ формує пакет документів, відправляє їх на суд для розгляду о приостановці діяльності підприємства. Чимало претензій до договору оренди та діяльності підприємства і в прокуратури. Там відкрили кілька кримінальних проваджень. Щоб розрахувати вказану шкоду, у нас необхідно мати нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Водночас, незважаючи на неодноразові звернення прокуратури області до Миколаївської облдержадміністрації з проханням, з ініціюванням вказаного питання, наразі воно не вирішено. В обладміністрації відправляють в управління Держгеокадастру. Цим замкнутим колом у пошуках правди вже третій рік ходять і представники Чорноморської об'єднаної громади. Село тим часом не отримує грошей від оренди ставка. Люди не мають вільного доступу до водойми, а від необдуманого втручання в природу потерпає лиман. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаївська область.